Книга четверта довірити, означає іноді видати. Розділ перший мати, що зустрічає другу матір. В чверті цього століття в Монфермейлі біля Парижа була щось, ніби харчівня, якої тепер не існує. Держали ту харчівню Тенардіє, чоловік і жінка стояла вона на вуличці Буланже, над дверима її, прибита цвяхами до муру, висіла дошка. На цій дошці було намальоване щось схоже на чоловіка. Який несе на спині другого чоловіка з густими позолоченими генеральськими еполетами, прикрашеними великими срібними зірками, червоні плями означали кров. Решта картини була вкрита димом і зображала ймовірно якусь битву. Внизу можна було прочитати «Ватерлоський сержант. Нема нічого звичайнішого за бітку або візок перед дверима харчівні, а втім, екіпаж, чи вірніше, уламки екіпажа, які одного весняного вечора в 1818 році захаращували вулицю перед Ватерлоським сержантом, напевне, притягли б до себе увагу художника, якби він проходив там. То був передок бандюгів якими в лісових місцевостях перевозять товсті дошки та стовбури дерев, передок цей складався з масивної залізної осі із стрижнем для важкого дишла, із двома колосальними колесами. Все це було незграбне, безформне та потворне, і нагадувало лафет велетенської гармати. Колії шляху залишили на колесах, на ободах. На маточинах, на осі і напередку шартвані, гидку подобу жовтуватої клеєвої фарби, якою так люблять фарбувати собори. Під гряздю не видно було дерева, а під іржею заліза. Під віссю, немов драпрі, висів товстий ланцюг, гідний бути кайданами полоненого голіафа. Цей ланцюг, Примушував думати не про колоти, які він мав підтримувати, а про мастодонтів і мамонтів, яких легко можна було запрягти в нього. Він нагадував про каторжну тюрму, але тюрму циклопічну, надлюдську, і, здавалося, зняли його з якоїсь потвори. Гомер посадив би на цей цеп поліфема, а Шекспір Калібана. Чому ж цей з бандюгів стояв там? Тому, по перше, щоб захаращувати вуличку, і по друге, щоб братися іржею. Застарілий наш соціальний устрій має силу таких інституцій, які зустрічаєш на кожному кроці, і які не мають інших причин для свого існування? Середня частина цепу під віссю звисала майже до землі, і на ній. Немов на гойдалці сиділи того вечора пригарною групою дві дівчинки. Одній було приблизно два з половиною роки, другій півтора. Старша тримала на колінах молодшу Щоб вони не впали, їх майстерно обв'язали хусткою. Побачивши цей страшелезний ланцюг, якась мати сказала собі О. Гарна була б іграшка для моїх дітей. Дуже мило і навіть дещо вишукано вдягнені дівчинки аж сяяли. Вони скидалися на троянди в купі старого заліза, їхні оченята випромінювали радість, їхні свіжі щічки сміялися одна була шатенка, друга брюнетка. Їхні наївні личка виявляли подив і захоплення. Квітучий кущ неподалеку зустрічав перехожого ароматом, який, здавалося, виходив тут не від квітів, а від дітей. Півторарічна дівчинка показувала свій голий животик з невинною непристойністю дитинства. Гігантський передок, чорний, поіржавілий, майже страшний, своїми заплутаними звивами та рогами, немов вхід до печери. Вигинався над цими ніжними голівками, що, охоплені щастям, купалися в сонячному світлі. За кілька кроків від них, на порозі харчівні, сиділа на навпочіпки їхня мати. Жінка малоприємна взагалі, але зворушлива в той час на вигляд. З допомогою довгої шворки вона гойдала дітей, не спускаючи з них блаженного, і разом з тим неспокійного, властивого всім матерям погляду тварини, що боїться якогось нещастя. При кожному своєму русі гидкий ланцюг видавав пронизливе скрипіння, що нагадувало крик гніву. Дівчата були в захваті, сонце на заході приєднувалося до їхньої радості, і не могло бути нічого принаднішого за цей каприз випадковості. Який кайдани титанів перетворив на гойдалку херовимів. Колисаючи дітей, мати, фальшивлячи, наспівувала дуже модну тоді пісню Треба так казав вояка. Співання і доглядання дітей заважало матері бачити і чути те, що робилося на вулиці, а до неї, коли вона розпочинала перший куплет. Підійшов хтось, і раптом вона почула голос, що зовсім близько від її вуха сказав: Які гарні у вас діти, мадам. «Гарні, ніжні і могені. відповіла мати, продовжуючи співати, а потім повернулася. За кілька кроків від неї стояла теж жінка, і в цієї жінки теж була дитина, яку вона несла на руках. Крім того, вона несла ще й торбу, здавалося, дуже важку. Дитина цієї жінки була чудовим створінням, дівчинка двох-трьох років. Щодо кокетливості свого вбору, то вона могла б змагатися з тими двома малятками. На ній був чепчик з тонкого полотна, обшитий стрічками, і шапочка, прикрашена валансьєнським мереживом. Трохи закочена спідниця дозволяла бачити біле, пружне стегно в ямочках, вся вона була напрочуд рожева та здорова, хотілося просто вкусити її запухлі щічки. Про її очі можна було сказати лише те, що вони повинні бути дуже великі і що на них чудесні вії. Дівчинка спала. Вона спала абсолютно спокійним сном. Властивим її вікові руки матері зроблені з ніжності, і діти сплять на них глибоким сном. У матеріш був жалюгідний і сумний вигляд вона мала костюм робітниці, що збирається знову стати селянкою. Вона була молода чи була вона гарна? Може, й була, але в такому вбранні це не було видно. Її волосся, біляве пасмо якого вибивалося з під потворного, туго зав'язаного під підборіддям чепця, здавалося красивим сміх дозволяє бачити гарні зуби, в кого вони є, але жінка зовсім не сміялася, очі її нібито віддавна не висихали вона була бліда, мала втомлений і трохи хворобливий вигляд. І дивилась на заснулу на її руках дівчинку тим особливим поглядом, властивим матерям, які самі вигодовували свою дитину. Велика синя хустка на зразок тих, в які сякаються інваліди, була незграбно пов'язана круг її талії. Руки в неї були засмаглі і всі властовинні, вказівний палець зашкарублий і подряпаний голкою. На плечах її лежав коричневий плащ з грубої вовняної матерії, під ним виднілася полотняна сукня, на ногах вона мала важкі черевики. Це була Фантіна, це була Фантіна, впізнати її було важко, а проте краса її, якщо пильно придивитись до неї, все ще збереглася. Журна, немов іронічна зморшка. Борознила її праву щоку, а туалет її той прозорий туалет з мусліну та стрічок, зроблений, здавалося, з веселощів безумства та музики, весь оздоблений брязкальцями і, напахчений бусковими духами, вивітрився, мов та блискуча наморозь, яка проти сонця здається нам діамантами. Наморозь стане і гілка під нею. Залишається зовсім чорною. Після того дотепного жарту минуло десять місяців. Що сталося протягом їх? Угадати неважко. Після того, як він її покинув, прийшли нестатки. Фантіна зараз же впустила з очей і фаворіту і зефіну і далію. Дружба їх закінчилася. Вони дуже здивувалися б, якби через два тижні сказали їм, що вони приятелювали. Тепер для цього не було вже підстав. Фантіна залишилася сама. Коли батько її дитини поїхав, нагоре такі розлуки неминучі, Фантіна побачила себе цілком самотньою, її колишня звичка працювати зменшилась, а потяг до розваг збільшився. Захоплена своєю близькістю до Толомієса, вона занедбала своє ремесло і порозгубила замовців Ресурсів до життя жодних. Фантіна вміла трохи читати і зовсім не вміла писати. У дитинстві її навчили тільки підписувати своє прізвище. Писар написав від неї листа Толомієсові. Далі другого. Потім третього. Толомієс не відповів на жоден з цих листів. Одного дня Фантіна чула, як кумасі, дивлячись на її доньку, казали Хіба до таких дітей можна ставитись серйозно? Так, хіба що знижиш плечима? Фантіна подумала про Толомієса, який теж знизує плечима, згадуючи про свою дитину. який... Не поставився серйозно до цієї невинної істоти, і серце її поставилось суворо до цього чоловіка. Але що його робити? Вона не знала навіть, до кого їй можна тепер звернутися вона провинилася, але основа її натури, як пам'ятаємо, була чиста і чеснотлива. Фантіна невиразно відчувала. Що вона напередодні катастрофи, і що з нею може статися ще гірше. Їй спало на думку повернутись до рідного краю Монтрель там, може, хтось визнає її і дасть їй роботу, але для цього треба сховати свій проступок. Їй неясно обачалась можлива необхідність нової розлуки, куди тяжчої, ніж перша, серце її стиснулось. Але Фантіна наважилась фантіна, як побачимо далі, сміливо билась з життям вона відважно відмовилась від своїх прикрас, вдяглась у холстинку, убрала доньку увесь свій шовк, в усі свої стрічки та мережива, продала все, що в неї зоставалося, виторгувала 200 франків, сплатила невеликі борги, і їй залишилось щось із 80 франків. Одного чудового весняного ранку, маючи 22 роки, вона покидала Париж з дитиною за спиною. Всякий, хто бачив її в той момент, неодмінно пожалів би у цієї жінки в цілому світі було лише одне ця дитина, а та дитина в цілому світі мала тільки свою матір. Фантіна годувала дочку сама. Це підірвало її груди, і вона трохи кашляла. Ми не матимемо вже нагоди говорити про пана Фелікса Толомієса. Скажемо тільки, що через 20 років під час королювання Луї Філіпа він був огрядним, пливовим і заможним провінціальним адвокатом, мудрим виборцем, дуже строгим суддею і, як завжди, жуїром. Щось о півдні, проїхавши подеколи, щоб відпочити в так званих каретках, які ходили по околицях Парижа, і, платячи за це по три чотири су за милю, Фантіна опинилася на вулиці Буланже в Монфермейлі. Коли вона проходила повз харчівню Тенарадіє і побачила там двох дівчаток, таких ще рівних на своїй колосальній гойдалці, це видовище немов засліпило її. І вона зупинилась перед цією милою картиною Бувають чари. Для цієї матері ті дві дівчинки були такими чарами. Вона дивилась на них глибоко зворушена Присутність ангелів свідчить про близький рай. Їй здавалося, що над цією харчівнею вона бачить таємниче слово Тут написане проведінням. Ці двоє малих були очевидно щасливі. Фантіна дивилась на них і, любуючись ними, так розчулилась, що не витримала, і, коли мати зводила дух між двома строфами своєї пісні, вимовила щойно прочитане нами Які гарні у вас діти, мадам. Найлютіших істот обеззброює ласка виставлення ласкаве ставлення до їхніх малят. Мати підвела голову. Подякувала і сидячи сама на порозі, запропонувала перехожій сісти на лаву біля дверей. Жінки затіяли розмову. Мене звуть мадам Тенардіє, сказала мати дівчат, ми держимо цю харчівню. І, Повертаючись до свого романсу, знову заспівала крізь зуби. Треба так, бори, цар я, і до Палестини їду. Мадам Тенердьє була руда, кремезна і вайлувата, тип жінки солдата. Але, як не диво, вона манірилася, завдячуючи цю звичку посиленому читанню романів то була манірниця зовнішністю чоловіка. Старі романи, розраховані на смак харчівниць, іноді діють так. Мадам Тенердіє була ще молода. Їй ледве вийшло тридцять років. Якби ця жінка, що сиділа на впочіпки, випросталась, то її високий зріст і постава ярмаркового велетня налякали б може нашу мадрівницю, збентежили її довірливість і не дали здійснитися тому, про що ми маємо розповісти. Доля часто залежить від того, сидить людина чи стоїть, випроставшись. Мандрівниця розповіла свою історію, трохи змінивши її що вона була ремісниця, що чоловік її вмер, що в Парижі у неї було мало роботи, і вона йде шукати її в іншому місці у себе на батьківщині. Що покинула вона Париж сьогодні ранком і йшла пішки, що, несучи дитину, дуже втомилася, і коли зустріла вільмомський деліжанс. Втіла в нього, що з Вільмомбля до Монфермеля йшла пішки, що прийшла ніжками і її донька, але не багато, бо вона ж мала, що довелося знову брати її на руки, і вона серденько заснула. По цих словах вона так палко поцілувала дівчинку, що розбудила її. Дитина відкрила очі великі, блакитні, як у матері. І глянула. На що? Та на все, тим серйозним, іноді суворим поглядом малих дітей, де захована таємниця їхньої променястої невинності серед наших сумнівних чеснот. Вони нібито почувають себе ангелами і знають, що ми люди. Потім дівчинка почала сміятись, і, хоч мати не пускала її, Зіслизнулась її колін на землю з невгамовною енергією молодої істоти, що хоче побігати. Аж тут вона побачила двох інших малих на їхній гойдалці, раптом зупинилась і висунула язик на ознаку здивування. Тенардіє відв'язала своїх дівчат, допомогла їм злізти з гойдалки і сказала Гуляйте всі втрьох. У такому віці знайомляться швидко, і через хвилину маленькі тенардьє з величезною насолодою гралися з гостею, копаючи в землі ямки. Гостя була дуже весела. Добра душа матері виявляється у веселості дитини. Вона взяла трісочку і, користуючись нею, мов заступом, енергійно рила ямку, куди влізла б хіба муха. Те, що робить гробокоп, стає смішним, коли це робить дитина. Жінки продовжували розпочату розмову. Як звати вашу крихітку? Козета, пишеться Козета. Читайте Ефразі. Дівчинка звалася Ефразі, але з Ефразі мати зробила козету, керуючись тим делікатним, тонким інстинктом народу. Який міняє Жозефу на пепіту, а Франсуазу на сілету. Це одні з тих вивідних слів, які баламутять і збивають з пантелику всю філологію? Ми знали одну бабусю, яка примудрилася зробити з Теодора Гнона. Скільки їй років? Третій. Як і моїй старшій? Тим часом всі троє дівчат зібралися в але щасливу групу трапилася подія з землі виліз великий черв'як. їм було і страшно, і вони були в захваті. Волосся трьох голівок смішалося вони були неначе в Ореолі. Що значить, діти? сказала мадам Тенардіє. Одразу ж і познайомились можна заприсягтись, що це три сестри. Останнє було іскрою якої ймовірно чекала друга мати, вона схопила мадам Тенардіє за руку, пильно глянула на неї і спитала Хочете залишити в себе мою дитину? Тенардіє зробила здивований жест, який не означає ні згоди, ні відмови? А мати козети вела далі Я, бачте, не можу брати з собою мою дочку. Робота не дозволяє цього. З дитиною не влаштуєшся на місце вони такі чудні в цьому краю. Це Бог привів мене до вашої харчівні. Я просто збентежилась, побачивши ваших дівчат таких гарненьких, таких чистих, таких задоволених. Та я незабаром і повернуся. Згодні ви тимчасово залишити в себе мою дочку. Треба подумати. Відповіла та я платитиму по шість франків на місяць. Тут з харчівні пролунав чоловічий голос не менше, як по сім, і за шість місяців наперед. І шість разів по сім становить сорок два, сказала Тенардіє. Я заплачу, обіцяла мати. І п'ятнадцять франків додатково на перші витрати, додав чоловічий голос. Разом п'ятдесят сім франків. Вирахувала мадам Тенард'є, наспівуючи разом з тим. Треба так сказав вояка. Я сплачу їх, мовила мати. У мене є вісімдесят франків. Залишиться досить, щоб добратися додому, ідучи пішки. Там я зароблю грошей. І як тільки матиму їх трохи, повернуся сюди, по мою дорогоцінну дівчинку. А гардероб у малої є? спитав чоловічий голос. Мій чоловік, пояснила тенардіє. А, звичайно ж, вона має його, моя голубонька. Я відразу зрозуміла, що це ваш чоловік. І до того ж, добрий гардероб, чудовий, всього по дванадцять штук, і навіть є шовкові сукенки. Я дам. Вони в моїй торбі. Треба віддати їх. Знову пролунав чоловічий голос. Звичайно, я віддам, сказала мати. Смішно було б, якби я залишила мою дочку зовсім голу. Тут з'явилося обличчя харчівника. Тоді добре, мовив він. Угоду було укладено. Мати переночувала в харчівні, віддала гроші, залишила дитину, зав'язала знову свою напхану колись убраннями дівчинки, а тепер легеньку торбу. і вранці – Вирушила в путь, сподіваючись незабаром повернутися. Такі розлуки проходять спокійно, але скільки ж у них розпачу? Одна з сусідок Тенардіє зустріла ту матір, коли вона йшла вже з харчівні, і розповідала потім Я тільки но бачила на вулиці жінку, яка плакала так, що мене аж серце розривалось. Коли мати козети пішла. Харчівник сказав своїй дружині: Ці гроші дозволять мені викупити вексель на 110 франків, термін якому виходить завтра. Мені бракувало 50 франків. Чи знаєш ти, що інакше вексель той протестували б, і я би мав справу з судовим приставом. Ти поставила їй добру пастку своїми малими. Сама того не підозрюючи, сказала жінка. Розділ другий. Перший нарис двох підозрілих осіб. Упіймана мишка була поганенька. Але кішку радує і худорлява миша. Хто були ці тенардіє? Скажемо про це зараз коротко, а пізніше доповнимо наш нарис. Належали вони до того класу. Який складається з вискочок, яким щастить, і з інтелігенції, яка занепадає, Місце його між так званим середнім класом і так званим нижчим, і об'єднує він у собі деякі вади другого з майже всіма пороками першого, не маючи проте ні благородних поривів робітника, ні чесної статечності буржуа. Вони належали до тих дрібних натур, які в сприятливих умовах стають мерзотниками. В жінці була основа тварини, а в чоловіка зародок негідника. Обоє вони були найвищою мірою здатні розвиватися в бік погіршення існують душі, які постійно заткують у напрямі до мороку, в житті йдуть скоріше назад. Ніж уперед, використовують життєвий досвід для того, щоб збільшувати свою потворність, стають безперестанку гіршими і дедалі більше проймаються підлотою. Такі душі були й у тих чоловіка з жінкою. Особливо багато труднощів завдав би фізіономістові чоловік. На декого досить буває подивитися, щоб відчути недовір'я до них, бо вони викликають підозру з першого ж погляду їхнє минуле непокоїть, а майбутнє загрожує. Є в них щось невідоме ручитись не можна ні за те, що вони зробили, ні за те, що зроблять якась тінь в їхньому погляді викриває їх. Почувши від них одне лише слово або, побачивши єдиний жест, угадуєш брудні секрети в їхньому минулому та брудні таємниці у майбутньому. Той Тенардіє, якщо вірити йому був колись солдатом, сержантом, як казав він сам. Можливо, що він брав участь у кампанії 1815 року, і здається. Виявив досить велику відвагу. Далі ми побачимо, як воно було в дійсності. Вивіска на його харчівні натякала нібито на один з його воєнних подвигів намалював її він сам, бо вмів усього потроху і погано то була епоха, коли старовинний класичний роман, бувши перед тим клелією, став тільки лодоїскою. Все ще благородним, але що далі, то вульгарнішим. З рук мадмуазель Скюдері він перейшов до рук мадам Бурнон Маларм, і від мадам де Лафаєт до мадам Барталемі Гадо запалював люблячі душі паризьких консьєржок і навіть трохи розбещував передмістя. Мадам Тенардіє була освічена саме настільки. Щоб читати такого роду книжки вона просто годувалася ними і туманила собі свій убогий мозок, поки вона була зовсім юна, і навіть трохи пізніше це не давало їй якоїсь замріяності поруч з її чоловіком, досить глибокодумним шахраєм, малописьменним розбійником, грубим і тонким водночас. Він учився сентиментальності в Піголе Брена, а щодо питань статі, як говорив він на своєму жаргоні, то був конкретний і нерозбірливий розпусник. Його жінка була років на 12-15, молодша за нього. Згодом, коли романтично зачісане волосся її починало сивіти, коли від памели відокремилась мегера, мадам Тенерді. Стала звичайною, оглядною злою жінкою, що начиталася безглуздих романів не можна безкарно читати дурниці. Внаслідок цього старшу її дочку названо Епоніною, бідолашно молодшу мало не назвали гюльнарою, і тільки щаслива випадковість, за яку вона повинна дякувати якомусь романові Дюкредю Мініля. Дозволила їй стати лише азельмою. А втім, скажемо мимохідь не все було смішним та перебільшеним у ту кур'йозну епоху, про яку ми пишемо, і в тому, що можна було б назвати анархією імен даних при хрестинах. Поряд з указаним нами романтичним елементом був у цьому і соціальний симптом. Тепер нерідко буває, що син різника зветься Артуром, Альфредом або Альфонсом, а віконт, якщо є ще віконти, носить ім'я Томаса, П'єра або Жака. Це переміщення елегантного імени на плебея, селянського на аристократа є ніщо інше, як слід від корабля рівності, невідпорне просякнення нового духу. Помічається тут, як і в усьому, під цією позірною дисгармонією ховається глибока і велична французька революція. ЖАЙВОК Для того, щоб мати успіх, не досить ще бути злим. Справи харчівні йшли погано завдяки 50 франкам, одержаним від мандрівниці, тенардьє спромігся сплатити по векселю і уникнути протесту. Наступного місяця їм знову забракло грошей. І харчівниця заставила в ломбарді в Парижі гардероб козети за 60 франків. Витративши їх, тенардіє стали вбачати в маленькій дівчинці дитину, що живе з їхньої милості, і відповідно до цього поводитися з нею. Гардероба в неї більше не було, і тому її вдягли в старі спіднички та старі сорочки маленьких тенард'є. Тобто влахміття, годувала її залишками після всіх трохи краще, ніж собаку, і трохи гірше, ніж кішку. Правда, кішка з собакою були її завждишніми співтрапезниками. Козета разом з ними їла під столом з дерев'яної миски, подібної до їхньої. Мати, що, як побачимо далі, оселилася в Монтрейлі, Щомісяця писала або вірніше доручала писати, запитуючи про свою дитину. Їй незмінно відповідали, що козеті живеться якнайкраще. Коли закінчилося перше півріччя, мати послала сім франків за сьомий місяць і досить регулярно посилала їх щомісяця і далі. Рік не встиг ще закінчитися. Коли Тенардіє сказав, Велику подумаєш, робить вона нам милість. Що можемо ми зробити на її сім франків? І він написав, вимагаючи платити їм по дванадцять франків на місяць. Мати, яку вони переконували, ніби її дитина щаслива та здорова, скорилася і прислала дванадцять франків. Бувають, натури. Що не можуть любити когось, не ненавидячи за те іншого. Тенардіє палко любила своїх дочок і тому ненавиділа чужу. Сумно подумати, що в матерній любові можуть бути такі гидкі сторони. Хоч як мало місця займала козета, а їй усе здавалося, ніби вона відбирає його від її дочок і зменшує кількість повітря яким дихають її дівчата. У цієї жінки, як і в багатьох інших жінок, подібних до неї, був певний запас пестощів і певний запас лайок та побоїв, що їх вона мала витрачати щодня. Не було б в них козети, її дочки, хоч як обожувані нею, напевно, діставали б і те, і друге, чуже дитя. Зробило їм послугу, прийнявши всі удари на себе. Дочкам її випадали самі пестощі козета не могла зробити руху без того, щоб на її голову не впав град лютої і незаслуженої кари ніжне, слабке створіння, яке не знало нічого ні про цей світ, ні про бога, яке безперестанку карали. Лаяли, штовхали та били, поруч з собою бачило два такі ж маленькі створіння, що жили цілком щасливо через те, що мадам Тенард'є так погано поводилася з козетою, стали погано поводитися з нею і Епоніна з Азельмою у такому віці діти бувають лише копією своєї матері, вони тільки меншого розміру. Ось і все. Минув рік, потім другий. У містечку казали Добрі люди ці Нардіє, самі небагаті, а виховують залишену в них бідну дівчинку. Вони думали, ніби мати підкинула козету. Тим часом, довідавшись невідомо, якими темними шляхами. Що дитина імовірно, позашлюбна і що мати не може взяти її, Тенардіє зажадав уже 15 франків на місяць, кажучи, що ця тварина росте та забагато їсть і, загрожуючи, відіслати її назад. Нехай вона краще не дратує мене, кричав він, інакше я викрою походження її дитини. Вона мусить платити мені більше. Мати. Почала платити по 15 франків. З роками дитина зростала, зростали і її муки. Поки козета була зовсім малою, її мучили двоє інших дітей. Як тільки вона стала підростати, тобто, раніше, навіть ніж їй вийшло п'ять років, з неї зробили служницю для всього будинку п'ять років. Скажуть але ж це неймовірно. На нещастя воно було так соціальні страждання починаються незалежно від віку. Хіба ж не було в нас нещодавно процесу Дюмолара, сироти, що став бандитом, який, починаючи з п'яти років, твердять офіційні документи, залишився сам, працював, щоб заробити на життя і крав. Козету посилали з різними дорученнями, наказували підмітати кімнати, двір, вулицю, мити посуд, навіть носити важкі речі. Те тим більше вважали себе вправі робити так, що мати, яка весь час жила в Монтрейлі, почала неакуратно платити, затримка дорівнювала вже кільком місяцям. Приїхавши до Монфермейля через три роки, ця мати не впізнала б своєї дитини. Козета, що була така гарненька та свіжа, коли її віддали тенардіє, стала тепер худорлява та бліда. У манерах її проглядав якийсь неспокій. Прикида, казала тенардіє. Несправедливість зробила її дражливою. А нужда негарною. У неї залишилися тільки гарні очі, на які боляче було дивитись, бо сум у них здавався ще більшим, такі вони були великі. Сусіди називали її жайворонком. Народові, який любить образи, подобалось прикладати це ім'я до маленької істоти, трохи більшої за пташку. Яка тремтіла і від холоду, і від страху, ранками вставала перша в домі, і в селі, і завжди ще перед світанком бувала на вулиці або в полі, тільки цей бідолашний жайворонок ніколи не співав.